Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. З 1 січня у Тернополі зросте вартість холодної води. Для мешканців багатоквартирних будинків один куб води коштуватиме 16 гривень 42 копійки. І для приватного сектору – 15 гривень 84 копійки. Повідомив начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. Нині тариф на холодну воду для жителів багатоквартирних будинків – це 16 гривень 42 копійки, і для жителів приватного сектору – 15 гривень 48 копійок. 21 грудня на засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, було прийнято остаточне рішення про коригування тарифів для комунального підприємства «Тернопільводоканал». Цього разу було відкориговано вартість електроенергії, яка з 1 січня для нашого підприємства зросте на 14%. Якщо зараз в тарифах заложена вартість 2 гривні 85 копійок, то з 1 січня буде встановити 3 гривні 26 копійок. Також враховано витрати на податки і збори, враховано вартість паливно-мастильних матеріалів, враховано витрати на проведення поточних ремонтів. З 1 січня вартість аварійного обслуговування зросте до 4 гривень 40 копійок. Нині тернополяни оплачують 1 гривню 84 копійки. Розраховується, виходячи з мінімальних фактичних витрат підприємства. І фактично це послуги з локалізації аварійних ситуацій, коли не працюють житлово-експлуатаційні організації. Переважно самі основні послуги – це перекриття води на стояк чи будинок у випадку затоплення чи іншої аварійної ситуації, прочищення загальної внутрішньої будинкової каналізації, ліквідація незначних пошкоджень на внутрішньобудинкових мережах. За словами начальника планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимира Водовоза, в Тернополі зареєстровано біля 100 тисяч абонентів. Останнє підвищення на холодну воду було 14 жовтня цього року. Тоді тариф зріс з 12 гривень 14 копійок до 14 гривень 26 копійок для жителів приватного сектору та з 12 гривень 62 копійок до 14 гривень 86 копійок для тернополян, які проживають у багатоквартирних будинках. 15 маскувальних сіток передадуть військовим на передову студенти Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, повідомив доцент кафедри історії України Тернопільського національного педагогічного університету Володимир Кіцак. Починаючи з весни 15-го року, на історичному факультеті сплетено вже і відправляється, власне, сьогодні залишки на фронт 266 сіток. Плетемо сітки зелені і білі. Конкретно ці сітки, які ми сьогодні відправляємо, йдуть в підрозділ аеророзвідки під Маріуполь і в Донецьку область на 28-му механізовану бригаду. Ми туди вже цього семестру відправляли, це наша друга відправка. Хлопці дякують, кажуть, сітки реально допомагають. Сітки відправляємо і білі, і зелені, через те, що погода, самі бачите, яка. То снігу немає, особливо на Маріупольщині снігу набагато менше. Ось відповідно туди відправляємо зелені сітки, на Донеччину білі. Сподіваємося, що наша допомога буде дуже суттєвою, принаймні так говорить фронт. Сьогодні волонтери бункеру С о 17-й годині запрошують жителів Тернопільщини долучитися до ліплення вареників. Страви відправлять на схід у Донецькому та Луганському напрямку для українських захисників, повідомила волонтер Надія Нагірна. Це були такі моменти, коли було дуже багато людей, то ми їздили і по 15 відер на день. І так і по 10 буває, і по 8, по 7. Зараз людей трошки менше ходить, але хочу сказати, що дуже дійсно ходять люди різні. І пенсіонери, і студенти, і бізнесмени, і викладачі. Але всіх об'єднує таке, що люди якось так розуміють і свідомо ставляться. Хто хоче, хай хтось приходить. Всі, хто хочуть. З собою треба мати тільки добру душу і добрі наміри. Ну, розраховувати на 1,5-2 години. Передають там, це Андрій Крижановський в основному, або Аня Руда, звідки вони тримають зв'язок, звідки з передової, чи на Луган, чи на Донецьк, чи на Маріуполь. То це вони вже координують, вони приймають замовлення. І куди передавати, вони вже там, ну, по мірі поступлення замовлень.
Зазначу, громадська організація «Бункер-С» почала діяти у листопаді 2014 року. Її заснували волонтери Анна Руда і Андрій Крижановський, повідомила волонтер Надія Нагірна. Ця інформація завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. На все добре.